В ефірі «Рогова пасіка на кочівлі». Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай благословить вас Господь. Сьогодні у нас привід глянути, які підставки використовують на кочовій пасіці. І самі перші – це старі радянські підставки, дротяні ящики з-під стікляної тари, на яких нормально стоять навіть лежаки, не говорячи вже про інші вулики. Одна проблема. Радянські часи минули, і сьогодні ось такі залізні підставки коштували сотні гривень. Що говорити, навіть прості підставки з 4 кутників коштують кількасот гривень, а ці взагалі, можливо, і до 1000. Тут багато що треба паяти. Але це підставки наших дідусів. Тим, в кого нема таких підставок, дідусів завжди виручали кілки. Гарно їх забити, щоб вони не їхали, товсті. На цих кілках теж стоять лежаки, і кілки їх витримують. Дешево і сердито, але трошки не по-сучасному. Ось чому є сучасні системи підставок. Одна із них, як ви бачите, зроблена тут. Самий старший дідусь на нашій пасіці. Він зробив пасічну систему. Залізо. На цьому залізі стоїть по 2 лежаки. Залізо старе, йому це нічого не коштувало, тому що якби нове, це теж обійшлося в копійочку. Але система стійка, не треба багато кілків, не треба цих ящиків. По 2 вулики поставив і нормально. Але новий час диктує дешевизну, зручність і стійкість. Ось вам піддони. Їх зараз повно, на них транспортують багато товарів. І на піддони можна поставити не тільки один, а й 2 вулики в ряд. Ось чому все більше на пасіках з'являється піддонів. Дійсно, нічого не скажеш, на піддонах вулики стоять стійко, нормально. Але є теж мінуси. По-перше, піддони гниють. В мене піддони не витримують навіть кілька сезонів. Дощі, мороз, і піддони можна викидати. Ось можете подивитися, він вже трухлявий. Крім того, піддони низькі. Їх треба ставити на цеглу хоча б, щоб були вони високі. Тоді вони довше прослужать, не будуть торкатися землі. Ну і якщо їх купляти, вони досить дорогі. Хоча не такі дорогі, як були б металеві підставки. Ось, бачиш, трухлявий дерев'яний піддон поставили на цеглу. Він довше прослужить. Але треба було б ставити, звичайно, і всі. Підставка із заліза. Ви бачите, старе залізо. Підставка на ножках, підставка на смужках металевих. Металеві смужки не вгризаються в землю, не тонуть. І вулики на них можна поставити. Ось тільки що нове залізо обійшлося в копійочку. Ну і скільки треба награтися, щоб тако зварити такі підставки. Але на пасіці можна знайти ще більш дешеві підставки, які взагалі нічого не коштують. Ось перед вами стоять відводки на простих обломках, які попадали з дерев. Сухостій. Їх поставити в ряд і будуть майже піддони. Тільки піддони дешеві, які не треба нікуди везти. Вони тут валяються скрізь. Якби ж це було в кожній посадці, то дійсно питання з підставками була б вирішена. Але це справа випадку. Все ж іноді випадок, як ви бачите, допомагає. Підставки на сухостої. Дешево і сердито. На нашій роговій пасіці ми використовуємо самі дешеві підставки, які в магазинах розпродають по 1 гривні. Це
пластикові ящики. Під важкі лежаки вони не підійдуть, погнуться. Вони гнуться і під легенькими пінавуликами. Але витримують. Погнулися трошки, потім порівнялися. Дуже зручно їх розкидати, коли приїжджаєш на кочівлю. Розкидав і поставив вулик. Ось ми кинули пластиковий ящик. Тут буде новий вулик. Але незважаючи на всю цю дешевизну, пластикові ящики мають свої мінуси. Вони хоч і вищі, ніж піддони, але достатньо низькі. Їх треба ставити на кілки. Це ми робили в минулому році. Але це затрата часу. І ці кілки іноді врузають в землю, і вулики падають. Ось чому в цьому році прямо на землю. Але вулик при цьому своєю масою давить на пластик, і він, бачите, вгинається. Все ж, я думаю, витримає. Зато дешево і сердито. Колись популярна підставка, резиновий скат, лежить в стороні. Ще кілька років тому їх було в нас повно на кочові пасіці, але всі поступово відмовились. В жару тут волого і скупчуються різні мурахи. Крім того, вулики гниють на таких підставках. Тому вони сьогодні не в пошані. В пошані зовсім інші підставки під вулики. Із багатьох видів підставок формуємо і підставку майбутнього. Вона буде із маленьких пластикових ящиків, пов'язаних між собою, і на кілках. Підставка майбутнього. Два пластикових ящика. Додаткова точка опори. Отже, ми розглянули, які підставки використовують в нас на кочові пасіці. Від простих кілків до піддонів, металевих підставок, пластикових ящиків і, врешті, сухостою, який є у кожній посадці. Обирати вам із цього досвіду. А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуємо країну. Разом з чолою всім нашим роєм славимо ми.